Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами піднімати актуальні теми, які стосуються як України, так і світу. І, як завжди, наша редакція тримає руку на пульсі останніх подій. Отже, до оперативних новин. У Печерському суді розпочався розгляд запобіжного заходу для затриманого екс-депутата Олександра Шепелєва. Суддя, яка розглядає питання про запобіжний захід екс-депутату Олександру Шепелєву, пішла до нарадчої кімнати вирішувати питання про відвід прокурора. Перед цим захист Шепелєва заявив відвід прокурору. Шепелєв це клопотання підтримав. Адвокат мотивував це порушення права на захист. У свою чергу, прокурори не підтримали це клопотання і наголосили, що підстав для цього немає. Крім того, прокурор Кравченко зазначив, що слідчі дії за участю підозрюваного Шепелєва поки не проводились і право на захист не порушено. Підозрюваного у Держзраді колишнього народного депутата від БЮТ і партії регіонів Олександра Шепелєва затримали 8 лютого співробітники СБУ. При собі в нього було посвідчення ДНР. Про це повідомила у Фейсбук речниця генпрокурора Лариса Сарган. За її інформацією, при собі у затриманого виявлено низку документів, у тому числі посвідчення співробітника так званого Міністерства державної безпеки ДНР. Речниця розповіла, що стосовно Шепелєва головна військова прокуратура здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою у вчиненні низки тяжких та особливо тяжких злочинів. З 2014 року він перебував у розшуку. Зокрема, військова прокуратура веде стосовно екс-нардепа слідство за підозрою у держзраді. Також Шепелєва звинувачують у замовному вбивстві та розкраданню коштів. Цю тему ми продовжимо з Олегом Єльцовим. Це журналіст, він на прямому телефонному зв'язку з нами. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго здоров'я. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Будь ласка, цікаво почути вашу думку. Розкажіть про перебіг цієї справи для початку. Ну, розповідати можна дуже довго, оскільки дуже бурхлива біографія у пана Шепелєва. Це зовсім непростий банкір. Це людина, яка володіє просто вибуховою інформацією щодо багатьох діючих і колишніх представників влади. Якщо простежити його останні рік-два, його заяви, коли він втік в Росію, його передала Угорщина. Він перебував в розшуку міжнародному за матеріалами української прокуратури. Його передали в Росії, а там дуже цікаво відбулося. Я знайшов можливість з того часу з ним зв'язатися, і він сказав, в Росії він теж трохи там посидів в СІЗО, що його відпустили, і Шепелєв мені заявив, я давав з цього приводу інтерв'ю на сайті «Тема», воно є, там дуже багато цікавих речей, але він каже, що жодних претензій росіяни перевірили і до нього не було. Тому він там вільно почувався. Для мене величезне здивування викликає його поява в Україні. Очевидно, в нього тут є дружина, родина, діти, і наскільки я знаю, він такий близький з ними, і це могло його підштовхнути до того, щоб приїхати в Україну. Хоча після тих звинувачень, які він оприлюднював на Ютубі, в нього там переглядів понад під 100 тисяч переглядів, кожен його виступ був. Це було дуже небезпечний крок, і от він закінчився для нього дуже погано. Я думаю, що цього разу йому буде з цієї історії вже неможливо, так як він виборсався минулого разу, коли він втік з СІЗО Лук'янівського. Зараз я б навіть йому б радив би, якби він дослухався до моїх порад, не радіти, якщо йому буде призначено тримання під вартою. А я таки думаю, що буде тримання під вартою. Бо в іншому випадку йому загрожує величезна небезпека його життю. Серед звинувачень в нього було, скажімо, крадіжка $800 мільйонів Турчиновим. Він каже, що я особисто пакував оці брикети доларів, які потім перевозили, і через ще там одну людину, потім вони легалізувалися, відмивалися в Прибалтійському банку. Тому дуже багато там він називає прізвищ, там Арбузов, Борисов, вбивство Піскуна, він вважає, це банкір Родовідбанку. Все, що навколо Родовідбанку, Шепелєв в курсі, він все знає.
Взагалі це персона така, знаєте, він спеціалізувався на легалізації коштів. От це за моєю такою інсайдерською інформацією. Тому він знає все. Що він захоче говорити і що його примусять говорити, а від чого він може, ну, скажімо так, уйти від відповіді. Ну, подивимося, але з вигляду його обличчя сьогоднішнього я боюсь, що йому буде важко щось там мовчати. До речі, от стосовно його обличчя, як ви можете прокоментувати те, що він сьогодні, от всі його побачили у залі судових засідань у синцях, і за його словами у нього зламана щелепа? Схоже, що його били доволі активно, але тут треба дивитися, в який спосіб відбувалося затримання. Ще почекаємо заяв його адвокатів. Я зараз намагаюся зв'язатися з адвокатом одним з його, але він скидає трубку. Може, ще не час для їхніх заяв. Можливо, все. Ну, мені дуже дивно. Знаєте, ну, в принципі, це така методика альфи. Коли вони влітають в якийсь офіс, вони починають бити це все там, торощити. Ну, це інколи це не виправдано, так? Навіщо було залишати синці на обличчі людини, яку буду показувати по всій країні? Я не знаю, можливо, його сплутали з кимось. Можливо, там бо чинила спротив охорона і йому прилетіло там так за компанію. Зараз щось з цього приводу говорити ще зарано, але це дуже дивно, що його побили, скажу так. Пане Олеже, і от ви сказали, що його прибуття до України, можливо, через те, що сім'я, тут діти. Чи можуть бути ще якісь причини того, що він приїхав до України? Ну, не лише обмежені сім'єю. Скажу так, в мене головна моя версія була, що це була домовленість. Річ тим, що він володіє інформацією, це він мені підтверджував, але казав, що не час ще надавати цю інформацію про відмивання коштів Юлії Тимошенко. І я гадаю, що з ним могли укласти таку угоду, він свідчить на Тимошенко, можливо, на Товчинова, а за це він позбавляється кримінальної відповідальності. Так? Не сідає у в'язницю, і він може тоді вже вільно перебувати в Україні. Але за новими обставинами, оце його побиття. Далі це оці документи співробітника спецслужби, фактично, так, ДНР. Це, вибачаюсь, це вже дуже серйозний злочин, це підтримка тероризму і так далі. І я не знаю, як можна тут зараз це трактувати. Тобто я вже відкидаю все ж таки версію угоди зі слідством. А от те, що це такий в нас буде Мельниченко номер 2, та ще й більш вибухова персона, я думаю. Бо він володіє інформацією про гроші, величезні гроші, і не просто якісь бізнесмени, а політиків. Оце небезпечно для багатьох, і це величезний козир зараз в руках у влади. От. І будемо дивитись, що він буде говорити. Напевно, трохи пізніше з'являтиметься ця інформація, ближче вже до перебігу там виборчої кампанії. І на сам кінець, на завершення вже таке поточне питання. Як гадаєте, під заставу можуть його випустити? Коротко. Я майже виключаю це, хоча все в цьому житті може бути, але я б не хотів, щоб його відпускали під заставу, бо, якщо пам'ятаєте, як в нас був вбитий Макс Курочкін, буквально на території суду, снайпером, я думаю, що з Шепелєва навряд чи хтось візьметься дати йому гарантію, що його захистять. Є дуже багато людей, які не хочуть, щоб він давав свої свідчення. Тому, я думаю, це розуміє і влада, і, знаєте, прокуратура, яка процесуальне керівництво веде, вона не зацікавлена, щоб в неї такий труп з'явився резонансний. Це буде величезний скандал. Напевно, що його залишать під вартою. Дякую дуже, пане Олеже. Олег Єльцов, журналіст, був на прямому телефонному зв'язку з нашою студією. А зараз маємо змогу подивитися засідання по обранню запобіжного заходу. Давайте подивимось наживо. Я вважаю, що так і буде, що всі факти будуть встановлені. З'ясовані всі причини. Уточнити можна по
цьому замовному листу, він там звинувачується чи Повинувачується. Уже Обвинувальний акт направлений до суду і розпочався. вже тобто не підозрюється, вже обвинувачується? Дякую. Скільки років передбачає позбавлення волі за цими Мені колега повідомив, що зареєстровано окреме провадження щодо факту побиття або отримання тілесних ушкоджень шляхом А за його заявою. хто веде це провадження? А кого він звинувачує? Державна зрада Головне управління служби безпеки в Києві, Київській області. Головне управління СБУ в місті Києві. Київській області. Отже, а я нагадую, У вікні ми маємо змогу зараз спостерігати за тим, як Печерський суд обирає запобіжний захід Олександру Шепелєву. Ми обов'язково ще повернемось до цієї трансляції, послухаємо, що там нині відбувається. А до нашої розмови долучаємо зараз Тетяну Ющенко, це адвокат, експерт Українського інституту майбутнього. Я вас вітаю. Вітаю. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Отже, пані Тетяно, бачимо, і в полі вікні наживо відбувається судове засідання, обрання запобіжного заходу. І стосовно справи по Олександру Шепелєву, хотів би вас питати, на вашу думку, знову ж таки, узагальнено спочатку, чим може це все завершитись, а потім вже перейдемо до деталей. Мені насправді зараз складно робити якісь прогнози, не бачачи матеріалів справи. Хотілося б, щоб все завершилось справедливим судом. Якщо дійсно буде вона доведена в судовому порядку, то запит суспільства на справедливість він настільки високим, що потрібно однозначно виправдовувати зараз той кредит довіри, який поступово росте в українському суспільстві до судової системи, яка реформується. Ну, от, зокрема, саме по цій справі зараз вже у засобах масової інформації дуже багато інформації про те, що йому підозрюють, скільки там, що він був причетний до розкрадання коштів, його підозрюють у замахах на вбивстві. Тобто дуже багато вже фактів. Зокрема, от буквально 5 хвилин тому в ефірі нашого каналу телефоном Олег Єльцов сказав, що так само він там причетний у інших, він знає дуже багато інформації там про розкрадання, про виділення коштів і так далі. Зважуючи на те, що вже у відкритих доступах стільки багато підозр, стільки багато інформації, чи може це якось вплинути і уникнути, точніше, чи може це якось вплинути на те, щоб це судове засідання, і саме ця справа, вона відбулась справедливо за Конституцією? Я маю на увазі, враховуючи досвід попередніх судових схожих засідань, коли просто от на кшталт спортивної рибалки відпустили і зловили і відпустили. От саме зараз прикута увага громадськості. Чи може Ви знаєте, я, по-перше, висловлюю таку завжди позицію. Я не є прихильником фейсбучного правосуддя, не є прихильником телевізійного правосуддя, в тому його сенсі, що суспільство, ну так, воно збирає цю інформацію, яку надає там різні там політичні сили чи засоби масової інформації, і просто складає думку певну. Це дуже схоже на певне таке, знаєте, лінчування, і воно з одного боку так дисциплінує ті сторони, які беруть участь в судовому розгляді, тому що резонує конкретну справу, привертає увагу. З другого боку, це є, по суті, таким своєрідним тиском на суд, в тому числі. Тому що ми прекрасно повинні розуміти, що завжди в будь-якому кримінальному провадженні є сторона обвинувачення, є сторона захисту. І для суду по суті, має значення виключно то, наскільки ці сторони є, власне, обґрунтовують і підтвердження тих доказів, яка кожен з них надає. І суд, як арбітр, повинен враховувати, зважувати на терезах правосуддя і визначати, чи є ця людина винною, якщо він прийде до висновку, що є винною, визначити міру покарання такій людині, яка буде справедливою, уже в якраз в розумінні кримінального закону. Але тут складність всіх цих справ, які стосуються зради, мається на увазі підозри у державній зраді, якраз в тому, що
суспільство воно вже втомилось чекати, і потрібно, напевне, починати ті процеси, які не розпочаті ще з 2014 року. Як може вплинути на перебіг цієї судової справи і цього судового засідання те, що Шепелєв прибув до зали суду у синцях і, за його словами, зі зломаною щелепою? Як це може вплинути на перебіг подій? І чи може взагалі вплинути? Те, що він прибув сам, звісно, це може вплинути тільки в тому випадку, що обрання запобіжного заходу, навіщо взагалі ці заходи обираються? Так? Для того, щоб суд повинен зважити, чи дійсно є підстави вважати, що ця особа буде намагатись уникнути в подальшому правосуддя, що ця особа буде якимось чином впливати на хід слідства або йому перешкоджати. Для цього потрібні чіткі докази. Якби він переховувався, так, то це було б однозначно, що якби його привели, то це було б однозначно сприйнято, що ця особа дійсно буде перешкоджати. А якщо він сам добровільно прийшов, це говорить про те, що він начебто готовий до того, щоб все-таки цей судовий процес провести і, можливо, навіть довести суспільству свою невинуватість. Або, мені складно зараз просто тут говорити, тут, напевне, стратегія вже адвокатів буде. Дякую за відповідь. Хочу сказати нашим глядачам, що ми обов'язково будемо стежити за перебігом цього судового засідання. І чи оберуть, і коли оберуть запобіжний захід Олександру Шепелєву, обов'язково скажемо впродовж нашого ефіру. А зараз давайте перейдемо до ще однієї важливої теми. Так ось захист екс-президента Віктора Януковича подав до Оболонського райсуду Києва другу частину списку свідків, яких вони хочуть допитати у рамках розгляду справи про держзраду. У переліку 103 особи, повідомляє «Українська правда». Зокрема, адвокати Януковича хочуть викликати на допит колишнього верховного представника Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. На їх думку, вона може надати покази щодо захоплення влади у лютому 2014 року представниками опозиції. Також у списку захисту Януковича екс-глава МЗС Естонії Урмас Паєт, якого хочуть допитати щодо обставин вбивств людей під час акцій на Майдані. Також до суду хочуть викликати екс-голів Міністерств закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі як свідків переговорів влади і опозиції з 20-21 лютого 2014 року. Крім цього, в списку адвокатів Януковича фігурують представник МЗС Франції Ерік Фуруньє, голова Комітету Європарламенту в закордонних справах Елмар Брок, Верховний комісар ОБСЄ у справах нацменшин Астрід Торс, екс-посол Литви в Україні Пятрас Вайтикунас і інші. Також у списку, поданому захистом Януковича, фігурують кілька десятків жителів Криму, які за твердженням адвокатів можуть дати покази щодо обставин нібито нападу в лютому 2014 року на автобуси кримчан-учасників мітингу, які поверталися на півострів, та побиття людей. Виходячи із цієї інформації, знову ж таки, повертаючись до розгляду справи про держзраду Януковича, така велика кількість свідків, на вашу думку, саме з юридичної точки зору, для чого це робиться? Реально, щоб зробити результативнішим цю справу і збір доказів? Чи все ж таки в даному випадку це робиться затягування справи? З юридичної точки зору. Знову ж таки, кваліфікувати ці дії вправі виключно суд, який розглядає цю справу. І якщо суд буде вважати, що це є зловживанням права, він також вправі на це реагувати. Ви знаєте, цю справу можна коментувати або як, наприклад, юрист, так, або як політолог. Якщо коментувати як юрист, я вам тільки що коментар надала. Тільки суд вправі щось вирішувати. Для суду, навпаки, чим більше об'єм доказів здобувають сторони процесу, тим краще, тому що можна об'єктивно тоді визначити, чи винна ця людина, чи не винна, так, власне, в тому діянні, в якому її звинувачують. Що ж стосується взагалі, якщо говорити про резонанс цієї справи і знову ж таки запит суспільства, ми повинні розуміти, що будь-яка така справа, вона якраз може, знову ж таки, коментуватися тільки і сприйматися тільки з позиції справедливості. Тому що більшості громадян нашої держави, їх навіть не цікавлять оці процесуальні тонкощі, хто кого буде допитувати. Багато людей втратили рідних.
Багато людей просто, знаєте, сімейні втратили своє майно, втратили домівку. Багато сімей розбилося внаслідок цього конфлікту. І мені здається, що як би зараз цей суд не проходив, що б адвокати не доводили, але однозначно можна сказати одне, що ця справа, вона як є індикатором, так, того, чи будуть в подальшому взагалі покарані люди, які, на думку суспільства, більшості суспільства, винні в тих подіях трагічних, які відбулися в 13-14 роках в Україні, чи ні. І в цьому і складність справи, і в цьому величезна відповідальність суддів, які там беруть. І знову ж таки, в даному випадку я прошу звернути увагу на те, що суд, він у нас як громовідвід, тобто він у нас, судова система фактично бере на себе цей удар, так, тобто, і яке б рішення не було, відповідальність в даному випадку суддів буде досить колосальна. От, знаєте, поточнення хочеться стосовно гучності цієї справи. От оцініть, будь ласка, от ви з професійної точки зору, саме от перебіг цього судового засідання, чи правильно сторони себе поводять, чи доречно? От знов ж таки, з юридичної точки зору, таке маленьке поточне. Ну, дивіться, я переглядала, я так розумію, що це 34-те судове засідання. Переглядала, власне, останній процес, і я так розумію, що 14 лютого призначено наступний. Якщо говорити з позиції адвокатів, то я так розумію, що сторона захисту, виходячи з тих запитань, які ставляться свідкам, і, власне, уточнюються їхні показання, мова йде до того, що начебто хто, от конкретно, якщо говорити за Крим, так, от хто персонально винен в тому, що не було дано наказу, так, тому що Крим не відстояли. І адвокати, вони декілька разів, після того, як, наприклад, там ключові свідки говорять якісь свої тези, вони якби підсумовують, підрезюмовують і підводять думку під те, що начебто нова влада також причетна до того, що так сталося. У мене така склалася особиста точка зору. Тому мені здається, що тут якраз будуть говорити про рівень. Так, от ми говоримо про те, що є відповідальність за власне ці дії. І ми будемо говорити, що є, наприклад, можливо, там є вина, так, а ми будемо говорити про якраз її ступінь цієї вини. От мені здається, якраз на цьому сторона захисту зараз намагається найбільше вплинути якраз на це. Наскільки ступінь вини конкретно цієї особи, яку обвинувачують. Чи може Янукович з'явитися у суді? Ну, звісно, що може, тому що мається на увазі теоретично? Теоретично і практично. Теоретично. Навіть на відеозв'язок маю на увазі. Звісно, що може. Він ж основний фігурант справи. А якщо говорити практично, то знову ж таки я цього вам не скажу точно, як і ніхто не скаже. Просто він виступав, пам'ятаєте, у Святошинському суді у якості свідка, і на відеозв'язок вийшов, неодноразово виходив на відеозв'язок і надавав усі відповіді, які йому ставив суддя. А зараз, от навпаки, відмовляється. Тут є якісь юридичні тонкощі, він спеціально не з'являється навіть на відеозв'язок. Можливо, йому захисники радять не з'являтися, а вести справу без нього. Тому що будь-яка, ну, скажімо, будь-яке неправильне пояснення, воно досить таку загрозу несе, і в тому числі і репутаційну. Тому мені здається, що йому просто так радять. Хоча стверджувати, знову ж таки, не беруся, тому що ніхто не може змусити клієнта, жоден адвокат, надавати чи не давати пояснення. Це право людини, і вона, відповідно до Конституції, особа вправі не свідчити ні проти себе і взагалі відмовитися давати будь-які пояснення. Взагалі, заочно можливо засудити? Так, наше законодавство українське дозволяє. Якраз були внесені відповідні зміни. Раніше цього не було. І останнє. Також поточнення стосовно цієї, вже завершуючи тему стосовно Держзради Януковича. Як гадаєте, скільки це може тривати взагалі? Коли ми вже можемо почути якийсь вирок у суді? Від чого це залежить? Це буде залежати виключно від того, наскільки повно будуть досліджені обставини даної справи, наскільки суд, власне, буде оперативно їх досліджувати, так?
і дотримуватися принципу економії процесуального часу. І ще поточнення. Адвокати Януковича, захист його, вони відмовлялися від цієї справи, потім поверталися. Як це можна зрозуміти? Для чого ці кроки робляться? Теж не буду коментувати дії своїх колег, виключно з позиції професійної етики. Добре, перейдемо до ще однієї теми. Солом'янський райсуд Києва ухвалив зняти електронний браслет з народного депутата Борислава Розенблата. Про це пише видання «Українська Правда», посилаючись на адвоката нардепа Олексія Шевчука. При цьому суд продовжив до 9 квітня решту зобов'язань Розенблата за запобіжним заходом приходити на виклик депутата, прокурора чи суду, повідомляти про своє місце перебування, здати закордонні паспорти, утримуватися від спілкування з людьми, причетними до справи. Нагадаю, що напередодні суд скасував зобов'язання носити електронний браслет іншому фігуранту бурштинової справи нардепу Максиму Полякову. Також для початку цікаво почути вашу позицію стосовно перебігу ось цих справ, стосовно Розенблата і Полякова. Моя позиція наступна. Знову ж таки, повторюся, до тих пір, поки не буде обвинувальних вироків суду відносно цих осіб, як і відносно інших, щось коментувати, знову ж таки, позицію захисту, обвинувачення – це дуже невдячна справа. І я закликала б, знову ж таки, набратися терпіння і дочекатися результатів судового розгляду. Отримувати, скажімо, задоволення від процесу, так, я його особисто не отримую, якщо говорити про ці судові процеси. Тому що ми просто дивимося перебіг процесуальний, як ця справа розвивається. Коли буде вирок, так, тоді можна буде говорити про конкретних фігурантів, в чомусь їх, знову ж таки, обвинувачувати і говорити про те, яким чином ця справа була розглянута, тобто можна вже аналізувати. Так. Коли в нас ще в процесі аналіз робити, це здійснювати тиск на своїх колег. Це здійснювати тиск, знову ж таки, громадської думки на суд. Тому, мені здається, це не зовсім правильно. А як ви розцінюєте сам факт того, що відкриті ось такі справи проти народних депутатів? Чи можна тут сказати, що антикорупційні органи у нас працюють? Я думаю, що відкриття справ свідчить, не завжди відкриття справ проти високопосадовців свідчить про, наприклад, дієвість антикорупційних органів. Дуже часто це є способом певного політичного тиску, і це ми вже також проходили, і є і рішення Європейського суду з прав людини з цього приводу. Ви прекрасно знаєте, коли спочатку у нас розглядаються якісь певні там процеси, так, а потім виносяться вироки, і вони визнаються в Європейському суді як політичні рішення. Тому, з одного боку, так, антикорупційні органи працюють, вони ці справи, ці провадження порушують. З іншого боку, якщо буде вирок, будемо говорити про те, наскільки було об'єктивно досліджено. І ще повинні не забувати, що є ще право на оскарження, на апеляційне, на касаційне оскарження будь-якого вироку. Крапка в процесі, її поставить суд. А як ви також розцінюєте особисто роботу та ефективність українських судів, враховуючи те, що НАБУ і САП, вони навпаки кажуть, що саме усі справи, вони саме у судах і розвалюються? Мені здається, дуже багато справ розвалюється навіть до суддів, розумієте? За останню інформацію, яку вчора озвучив керівник НАБУ, ми маємо 19 вироків судових, це показник, так, їхньої роботи. 19 обвинувальних вироків відносно тих справ і осіб, які, власне, порушили кримінальне провадження, які порушено НАБУ. Якщо врахувати те, що ця установа вже діє досить довго, тобто близько 2 років, звісно, що тут не потрібно бути експертом, чи просто можна сказати, наскільки це є ефективним. Це мала ефективність, так? З іншого боку, дуже багато проваджень нині знаходяться на розгляді в суді. Серед причин, які, власне, називають представники НАБУ, чому так відбувається, чому справи в суді затримуються, в першу чергу називається навантаженість, так, суддів, судової системи взагалі справами. Далі називаються певні процесуальні такі речі, як, наприклад, зловживання правом на захист в кримінальному процесі.
і неявка сторін у судові засідання. Також ми маємо такі ситуації, коли судді уходять в відпустки, судді хворіють. Але це ті речі, фактично, які відбуваються у судовій системі постійно. Чим я погоджуюся з тим, що вкрай мало зараз суддів, які можуть розглядати цю категорію справ, і тому дійсно можна сказати, що та затримка є. З приводу якості розгляду клопотань і якості винесених вироків, мені здається, що тут не буду теж власне коментувати, тому що більшість клопотань, наскільки мені відомо, задовольняються, значить вони апріорі є якісними, так? Тобто заявленими з належних підстав. І суд вважає їх обґрунтованими. І тут, плавно переходячи до теми створення антикорупційного суду. Спочатку, знову ж таки, чи допоможе це саме створення цього суду у розгляді справ, у вироках? От знову ж таки, ваша оцінка цікава. Якщо говорити... Чи, можливо, його мало, одного створення антикорупційного суду? Так, якщо говорити, дякую за запитання, якщо говорити про ті справи, які нині перебувають на розгляді, то, звісно, що мені здається, що навіть зараз їх може розглянути ці суди, в яких вони передані на розгляд, так? Тобто там Солом'янський суд. Якщо його доукомплектують суддями, тому що у нас насправді зараз величезний такий кадровий колапс в першій інстанції, і скоро має надійти нова кров в судову систему. Оголошено було 3 квітня минулого року добір кандидатів на посаду суддів в першу інстанцію. І зараз ці люди проходять психологічне тестування. І мені здається, що коли буде проведено кваліфікаційний іспит, оголошено конкурс на посаду, зайдуть нові судді, і дійсно ця ситуація лід трошки тронеться. Так? Далі, що стосується ефективності одного антикорупційного суду, він може бути ефективним, якщо його не будуть протиставляти всій судовій системі, так як намагаються це зараз подати. Розумієте, я не підтримую ту ідею, яку, знаєте, кажуть про те, що ось цей суд, він буде найчеснішим, найправильнішим. Там будуть працювати незвичайні судді, там будуть працювати супергерої, яких не бере куля. Коміксів. Так, коміксів. От насправді, які не хворіють, відпустки не ходять, вони просто нічого не їдять, вони тільки те й роблять, чи просто сплять і бачать, як... корупціонерам. Так, як вони просто нищать корупціонерів. Це так хоче бачити суспільство. Але ми повинні віддавати повністю звіт в тому, що це будуть українці, так, юристи українські, досвідчені, але вони живі люди. Вони жили в цьому теж соціумі, так само, як і всі ми. І ці люди, потрібно також розуміти, що це величезний тягар відповідальності на них покладається. Тому що якщо людина навіть погодилася брати участь в цьому конкурсі до Вищого антикорупційного суду, вона вже здійснила величезний такий вибір і крок. Далі в подальшому, якщо їй буде призначено, кожна справа, яку вона буде розглядати, кожна справа буде резонансна. Тобто це повинні бути люди з стабільною психікою, з дуже серйозним життєвим досвідом. І тут оцей кадровий аспект цього суду, він має неймовірне значення. Більш того, це люди повинні бути дійсно доброчесні, до яких немає жодних претензій суспільства. І мені здається, що такими суддями, такі судді, вони є практично зараз навіть у більшості суддів України. І це потрібно визнавати. Тому що, як-не-як, ті люди, які працювали на суддівських посадах, вони пройшли, знаєте, ось цей шлях від тієї самої спокуси, хабарем. І багато хто, я вам хочу сказати, що устояв. Вони принципові, вони мають свої конкретні життєві орієнтири. Більш того, я знаю таких людей, які живуть і ведуть абсолютно аскетичний спосіб життя. Навіть такі люди є в нашій судовій системі. Тобто на них ніякого впливу ніхто не має. І не всі можуть просто навіть психологічно впоратися з таким навантаженням. А тепер просто потрібно розуміти ту, скажімо, таку, знаєте, теорію, яку намагається нав'язати нам і сказати, що ось цей суд, він як протиставляє себе іншій судовій системі, як каральний орган.
І очікуючи від нового антикорупційного суду діяльності радянської трійки, яка просто буде засуджувати тільки одні обвинувальні вироки виносити відносно тих осіб, в яких впевнена НАБУ, так, то мені здається, от якраз це величезна проблема. Потрібно просто чесно людям розповідати. Так, можна створити цей суд, так, можна відібрати належним чином підготовлених суддів, але їх потрібно також забезпечити якісним матеріалом досудового розслідування, так, тобто, щоб робота виконувалась якісно. Їх потрібно забезпечити інструментом належним, тобто якісним процесуальним законодавством, щоб вони могли реагувати на будь-які порушення сторонами, як обвинуваченням, так і стороною захисту, затягуванням там процесу, тому що може таке бути, що і сторона обвинувачення в чомусь зацікавлена, розумієте? І що найбільше мене просто в цій ситуації, ну, коли у нас буде антикорупційний суд, і він начебто антикорупційну вертикаль цю закриє, так, от може бути просто теоретично зрощення цієї вертикалі. От цього також потрібно боятися, щоб ці органи просто, знаєте, не діяли як, ну, щоб між ними була все-таки якась система стримувань і противаг існувала. Щоб вони не були виконавцями волі когось одного, там, хто при владі чи опозиційних сил. Тому що це просто може бути суд такий, якби, політичної розправи над опонентами. Багато хто, зокрема, в нашому ефірі розповідав, що от у тому законопроекті, який зараз про антикорупційний суд, дуже великі і серйозні вимоги до саме кандидатів, суддів. Так. Розкажіть про ці вимоги, будь ласка. І чи справді вони, з вашої точки зору, дуже серйозні? Я вам розкажу, що спочатку потрібно з чого починати. З тих вимог, які Конституція встановлює, з тих вимог, які встановлює Закон України про судоустрій і статус суддів. Тобто це ті вимоги базові, яким повинні відповідати кандидати на посаду, і в тому числі антикорупційного суду. А ось про ті вимоги, про які йде мова, що вони, по суті, не дозволяють більшості брати участь, більшості юридичної правничої спільноти брати участь в цьому конкурсі, мова йде конкретно про одну вимогу. Це про наявність дуже такого великого досвіду, значного роботи в антикорупційних міжнародних органах. І ось якщо в нас є, наприклад, категорії громадян, так, юристів, які будуть брати участь в цьому конкурсі, це адвокати, там, судді, так, наприклад, то серед суддівської спільноти я не знаю людей, які б відповідали цим вимогам. Оці одній конкретній вимозі. Тобто вони мали і досвід суддівської роботи, і також в міжнародних антикорупційних організаціях. Так? От таких людей, на жаль, я не знаю. Можливо, вони є, але мені вони невідомі. І на сам кінець тоді, як правильно провести конкурс і як взагалі знайти ось цих суддів? Мені здається, що зробити? Потрібно допустити все-таки до конкурсу, зменшити вимоги однозначно, допустити більше людей, щоб зайшло, щоб в нас дійсно був конкурс. Тому що теоретично навіть не всі ті, на кого розраховують, що вони подадуться на конкурс, що вони погодяться пройти цей конкурс. Знову ж таки, через високі репутаційні ризики, через ту колосальну відповідальність, яка в подальшому буде, це просто змінити своє життя. Особливо, що стосується адвокатів, якщо адвокати зайдуть в конкурс. Тому що адвокатура, вона така незалежна, знаєте, діяльність, вона більш вільна, вона не прикріплена, там, знаєте, так як, наприклад, суддівська робота, більш така сидяча, то адвокат, він більше такий, вільний, так, і так само. А тут потрібно себе просто налаштувати на те, що ця робота, вона буде така от дуже детальна, дуже уважна і дуже з величезним рівнем відповідальності. Це моральний аспект. Пані Тетяно, дуже дякую вам за те, що долучились до ефіру, за ваші коментарі і думки в нашому ефірі. Тетяна Ющенко, адвокат, експерт Українського інституту майбутнього, була гостем цієї години на нашій студії. Одразу скажу, що вже гостем наступної години буде Мілен Леніч, це політичний оглядач. З ним також піднімемо найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. Знову ж таки, наша редакція тримає руку на пульсі і стежить за перебігом подій у Печерському районному суді. Там, нагадаю, мають обрати запобіжний захід Олександру Шепелєву. Ми будемо за цим стежити. Обов'язково про це вам розкажемо протягом наших ефірів. А за 5 хвилин в ефірі АТР зустрічайте Шевкета Матулаєва. Він розповість новини, заман кримсько-татарською мовою. Залишайтесь з нами.